Виберете банку лімітованої серії «Старопрамен», подумки переноситесь у Прагу та поринаєте в атмосферу джазу. І ось уже ніби лунають звуки рояля, всередині якого цілий світ. Видніється карлів міст, дзвонить червоний трамвай, білі лебеді плавають Вултавою. Мелодію підхоплює саксофон. Навколо червоні дахи та гострі шпилі Праги. Настає черга контрабаса. Зі струн, наче птахи, злітають ноти. Мелодія створює настрій джазового фестивалю, де б ви не були. Лишилось тільки знайти QR-код на банці, завантажити джазовий плейлист і жити. Попраськи! Старопрамен надихає особливою атмосферою Леополіс джаз-фесту. Ми створили серію банок, у яких переплелись джаз, Леополіс і Прага. А для тих, хто не зміг відвідати фестиваль, бренд створив унікальний джазовий плейлист, який можна завантажити за QR-кодом на банці, або клікнувши на банер в Spotify. Джаз можливо було не лише послухати, а й побачити. Дизайнами у джазовому стилі надихалися блогери, медіа та гості фестивалю в офлайн та онлайн.